Твою отчизну хранити. Григорій Граб'янка, музика Дмитрія Туптала, початок 18 століття. В цьому геральдичному вірші, який присвячений національному гербу Гетьманщини, на якому зображений в блакитному полі золотий козак з мушкетом, який промовляє до всіх республік, цісарств, до всіх володарів світу, до ближніх і дальніх країн, що він не хоче підлягати нікому на землі, тільки Богові на небі. І діло має пастиря такого, що від стада відганя вовка навісного, зла вовка грядуща. І цей вірш був, так би мовити, таким певним взором, як треба поводитися лицареві, захисникові вітчизни. І такими були славні козаки Гетьманщини, і такими були січові стрільці, які взорувалися, власне, і на січове лицарство, і на гетьманських козаків, і які стали грудь при груді в Першій світовій війні, аби боронити не чужі інтереси, а волю України. І зрештою, такими є наші теперішні козаки, які боронять на сході Україну. Аби ніяке мурло, пуйло чи якесь інше ло не вкрало жодної овечки з національного стада, з національної отари жодної овечки, аби не була похищена. Тут наслідують вони, лицарі бездоганні, пастиря доброго євангельського. Отже, воїн знаменитий війська Запорожського. Війська Запорожського, воїн знаменитий, ворожен бодрствує, отчизну хранити. Roll.